Подія, яка сьогодні є непересічна для нашого складного часу. Часу, коли Україна має захищати свою незалежність і фактично відволікається дуже велика кількість ресурсів і коштів саме на підвищення обороноздатності. І зараз це вже до 5% ВВП. І в цей час, незважаючи на таку ситуацію, у Чернівецькому національному університеті відкривається корпус. Новий навчальний корпус, де будуть навчатися педагоги, психологи, соціологи, а також комп'ютерні науки. Так, саме цей факультет теж буде тут представлений. Додаткових 11 тисяч квадратних метрів навчальної площі. Це дуже важливо для університету і дуже знаково для нас, як для країни, яка демонструє, що незважаючи на складний час, освіта є одним з пріоритетних питань. І я дуже вдячна, що уряд, який фактично ці кошти були також виділені урядом під керівництвом прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, ці кошти вдало освоєні університетом і вчасно відкритий корпус. Тому вважаю, що це непересічна подія, дуже важлива для нас всіх.